30 жовтня 2014 року прокуратурою міста Кривого Рогу направлено до суду одного із суддів міста Кривого Рогу обвинувальний акт у кримінальному провадженні по обвинуваченню фізичної особи-підприємця у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1, частиною 3 статті 204 Кримінального кодексу України. У ході проведення досудового розслідування прокуратурою міста погоджувалось клопотання слідчого про проведення обшуку. За результатами проведеного обшуку за місцем здійснення підприємницької діяльності, а також його авто, на якому він незаконно транспортував незаконно виготовлені алкогольні напої, було виявлено та вилучено слідчими за підпроцесуальним керівництвом прокуратури міста Кривого Рогу понад 120 літрів незаконно виготовленої алкогольної продукції. За вчинені злочини фізичній особі-підприємцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років з конфіскацією та знищенням незаконно виготовленої продукції, а також обладнання для її виготовлення.